Вітаю, глядачі, 5-го ціна обміну. Так, сьогодні назвали ми марафон, присвячений великому, ще одному великому обміну полоненими. Як відомо, на 11-ту ранку він готується на КПВВ «Майорське». Це на лінії фронту, на межі з окупованою територією, неподалік окупованої Горлівки. Власне, вже є інформація, що представники фейкових республік, взявши українських заручників, вже виїхали на місце власне обміну. Українських журналістів не пускають, але принаймні є інформація про те, що вони будуть намагатися потрапити туди на 11-ту годину. Перед тим і з боку фейкових республік, і з боку операції об'єднаних сил було повідомлено про те, що сьогоднішнього дня КПВВ не працюватиме. Відповідно, чекаємо на інформацію звідти. Обіцяють пряму трансляцію наживо, обміну бранцями. Станом на зараз, власне, ще немає точного підтвердження, але є інформація про те, що близько 200 людей загалом будуть міняти, які саме пропорції. Є інформація про те, що Україна віддасть більше в'язнів, більше полонених, отримає менше. Крім того, ми точно не знаємо, кого саме віддадуть Україні, але є, знову таки, є інформація про те, що 7 військовослужбовців полонених ще з 2015 року можуть повернутися додому і зустрічати Новий рік і Різдво з рідними. А от Україна буде віддавати тих, кого підозрюють або звинувачують у вбивствах, у терактах. І найголовніше, до списку обміну потрапили екс-беркутівці. Вчора їм змінили запобіжний захід, відпустили, власне, і активісти намагалися заблокувати виїзд із суду, а зараз, станом на зараз, ми чекаємо інформацію від наших журналістів, які будуть перебувати під Лук'янівським СІЗО, уже поїхали туди. Там низка активістів заблокувала ще з вечора всі виїзди. Таким чином, вони не хочуть відпускати автомобіль, автозак з екс-беркутівцями, яких підготували на обмін. Про те, що екс-беркутівці таки потрапили в список обміну, вчора повідомили прокурори. До речі, вчора на суді терміново генпрокурор змінив прокурорів, які ведуть справи Майдану. Марина Ліліченко, адвокатка родин Героїв Небесної Сотні, з нами на скайп-зв'язку. Пані Марино, доброго ранку. Доброго ранку. Власне, інформація про те, що екс-беркутівців будуть міняти, вона постійно фігурувала в інформації про обмін. Я не пам'ятаю вже скільки років, скільки, власне, триває суд, скільки ця інформація була. І ви знаєте, я подивилася за 27 число заяву Генпрокуратури 27 грудня, кілька днів тому. І там адвокат Яніс Сімонов наголосив, що це все неправда, що насправді юридичних підстав немає, адже беркутівці – це зовсім інший кейс, і вони ніякого стосунку взагалі до цього обміну не мають. За вашу інформацію, що трапилося цих два дні? Чому, власне, було вирішено внести екс-беркутівців до списку обміну? І хто на цьому наполягав, на вашу думку? Ну, по-перше, Яніс – це прокурор, трохи поправочка. Щодо обміну, ну, тобто, цей лист, який вчора нам зачитали представники Генеральної прокуратури, я думаю, це просто така формальна, такий документ, який надав підстави для позиції прокурорів. За два дні ми побачили, ну, власне, якщо почати з самого початку, то ця інформація про обмін і внесення в список беркутівців була вже, ну, там, два тижні тому точно. Не зрозуміло, з яких підстав і чому так поспіль вони хотіли здійснити, відпустити цих беркутівців, але, ну, сталося те, що сталося. Дуже шкода, що от в нашій країні в таких ситуаціях дуже вирішується дуже все просто. Хоча в таких ситуаціях, ну, не буває простих рішень, і віддавати беркутівців, які не отримали вирок за свої злочини, які скоювали в 2014 році проти мирних протестувальників, ну, це трохи не відповідає здоровому глузду. Оскільки доказів достатньо, і ми вчора і позавчора ми намагалися надати суду обґрунтовані докази того, що вони можуть бути причетні і вони мають право, ну, вони мають бути отримати вирок за свої злочини. Проте, на жаль, от
Ну, система вчора просто було, знаєте, дуже показове. Те, що ну для мене це вперше, оскільки раніше було не так явно видно ці залежність да суду і прокуратури від влади. А вчора дуже показовий такий був процес того, що ну дійсно, от є лист, прокурори не ну стали по суті адвокатами обвинувачених, а ніяк не стороною обвинувачення, які має підтримувати да державне обвинувачення в суді. Суд був просто, ну, це така формальна галочка для того, щоб просто здійснити обмін. А щодо ціни, мені здається, ну, це нерівноцінна ціна, оскільки ці люди дійсно вчиняли злочини в Україні, і злочини абсолютно не пов'язані з там з воєнними злочинами, да, які вчиняють терористи на Донбасі і, власне, окупована влада в Криму. Тому говорити про рівноцінність неправильно, рішення складне. Я розумію тих людей, ми не проти обміну, але я вважаю, що просто президент Зеленський, генеральний прокурор мав просто чесно сказати суспільству, що да, дійсно, Путін виставив таку ціну. Ми проявляємо слабкість, ну тому що знаєте, апетит росте во время еди, і оскільки Путін дійсно викручує руки Україні, а Україна досі не може стати ну сильною державою, яка не йде на компроміси, яка все ж таки торгується, да, більш складні якісь процеси відбуваються. На жаль, Україна так не поводить себе, і ми отримуємо ті результати. І тому, власне, ми і чинимо супротив того, що дійсно ці беркутівці мали понести просто отримати вирок, законний вирок. І тоді, будь ласка, тоді обмінюйте їх, хай їдуть в Росію і вчиняють там, продовжують вчиняти ті ж самі злочини, як їхні колеги в ОМОНі зараз це роблять. А ну, нас не чують, але ну дійсно ми. Запізно нас чути, тому що вже рішення було прийнято, воно політичне. На жаль, що ці процеси заполітизовані і ну вони не мають відношення до політики. Це кримінальний злочин, і він не має бути політичним. На жаль, просто справами Майдану просто знехтували правосуддя. Ну так як вчора я побачила, і та власне вся країна побачила, правосуддя карманне, воно нікуди не ділося, все залежить від рішення однієї людини. І оця неправда, оцей популізм, він дуже ну знаєте, складно дивитися на це все і. Дуже боляче розуміти, що так відбувається в нашій країні, як мені, як юристу, що закон і верховенство права просто розтоптане і настільки явно розтоптане. Якщо раніше це прикрито було, то зараз просто не прикрито. Ми вчора просто, знаєте, такий театр одного актера, тобто представники потерпілих і потерпілі. Найбільше зусиль прикладали для того, щоб нас почули, але було зрозуміло, що нас ніхто не почує, тому що це вже вирішено, і від цього вже від нас нічого не залежить. Пані просто Марино, пані Марино, на вашу думку, що буде зі справою Майдану? От Генпрокуратура стверджує, що суд над беркутівцями буде продовжено навіть після зміни їм запобіжного заходу і аж до заочного засудження. Чи можливо це? І от що буде зі справою Майдану? Ну, справ Майдану дуже багато. Це один з епізодів. Ну, він такий найбільш правильно розслідуваний, да, він найбільше часу розглядається в суді, найправильніше розглядається в Святошинському суді. Там суддя абсолютно чітко веде процес. Він не порушує жодної прав жодної сторони в справі. Тому про цей процес, ну я не знаю, ну розумієте, без обвинувачених і без сторони захисту я не знаю, як це буде відбуватися щодо заочного засудження. Я сумніваюся. Насправді я сумніваюся взагалі тепер щодо всіх справ Майдану, тому що я розумію, що в ДБР досі не створений той підрозділ. Президент не підписав указу про створення спеціального відділу або департаменту розслідування справ Майдану.
Ми не знаємо, що відбувається в ДБР, чи передані справи, чи вони прийняли їх, як вони починають їх розподіляти, да, чи ознайомились вони з ними. Тому в мене є сумніви величезні в тому, що справи Майдану взагалі підуть в історію. Пані Марино, яка була вчора реакція родин Героїв Небесної Сотні на рішення суду відпустити беркутівців, власне, і коли вони дізналися, що їх внесли в списки на обмін? Ну, дуже багато я бачила дописів там дружин загиблих, матерів загиблих. Ну, одна реакція, що без вироку суду не можна відпускати тих людей, які вбили їх рідних. У них біль, у них нерозуміння, тому що 6 років вони, знаєте, ну, вони втратили найцінніше, да, життя своєї там рідної або близької людини. І зараз говорити про реакцію, ну, всі ж розуміють, що люди для того, щоб не повернеш людину, але справедливість всі чекали. На жаль, вони не отримали тієї справедливості в нашій країні. І, ну, знаю точно, що мені, от моя потерпіла з Наталія Щербанюк, вона дзвонила, вона плакала. Ну, пані Марино, дуже дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Ми будемо продовжувати обов'язково цю тему. Нагадаю, об 11 годині ми очікуємо обмін полоненими. Власне, журналісти туди не пускають. І от зараз спробуємо дізнатися, чому. Налагоджуємо зв'язок з Євгеном Магдою, директором Інституту світової політики. Перед тим оголошу, власне, кілька заяв, які зробили політичні сили. Солідарність вважає, що обмін полоненими був організований для замітання слідів злочинів під час Революції Гідності. Цитата. Рішення влади про обмін осіб, причетних до злочинів проти учасників Революції Гідності, обірве останні ниточки до безпосередніх виконавців злочинів. А вже зараз очевидно, що ці ниточки ведуть до Москви, до головного замовника Путіна і його маріонетки Януковича. Прагнення росіян отримати беркутівців під свою юрисдикцію є публічним визнанням причетності Кремля до масових розстрілів на Майдані. А операція з обміну полоненими знадобилася виключно для того, щоб замести сліди злочину, які стали початком військової інтервенції Росії в Україні. Про це на своїй сторінці у Фейсбук таку заяву оприлюднила політсила «Європейська солідарність». Також свою заяву зробила партія «Голос». Вони теж засуджують саме такий варіант обміну, тобто те, що Україна віддає екс-беркутівців. З нами на зв'язку Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю вас. Вітаю, доброго ранку. Ну, власне, ми говоримо про те, що вчора фактично самі прокурори визнали, що дійсно беркутівці внесли до списки обміну. Вочевидь, що всі ці п'ятеро не зрозуміло, чи в Росію полетять, чи от залишиться ДНР, ЛНР, якщо вдасться, будемо відслідковувати їхню долю. А я хочу поговорити про наслідки. От інформаційно, от такий от обмін, як він буде розкручуватися Росією, і, власне, які інформаційні наслідки ми можемо отримати після того, як віддамо злочинців, вбивць, ну, принаймні тих, кого підозрюють, терористів і беркутівців в Росії? Інформаційно наслідки, на жаль, будуть погані. І це вже на сьогоднішній момент очевидно. Поясню чому. По-перше, частина людей мала вироки, але з пожиттєвими вироками їх зразу випустили під особисте зобов'язання. По-друге, частину людей просто випустили і вони поїдуть до ОРДЛО. До речі, Росія ж не буде брати безпосередньо участі в обміні. Вони поїдуть на територію ОРДЛО. Українські громадяни поїдуть на територію ОРДЛО. Це не перший подібний обмін, але вперше випускають вбивць, провини яких ще поки що на сьогоднішній момент не доведено, але є достатньо серйозні докази, і вбивць, які розстрілювали Небесну Сотню, тобто які діяли, власне, ще до того, як словосполучення так званих ДНР і ЛНР взагалі з'явилося в інформаційному просторі. Я думаю, що Росія в такий спосіб готується до річниці Революції Гідності. І ми отримуємо достатньо потужний не тільки внутрішньоросійський наратив, але наратив з спрямуванням на Україну і з спрямуванням на Захід про те, що тут на Майдані вбивали поліцейських, тобто тоді міліціонерів, які виконували свій обов'язок. І, ну, багато чого. Я не хочу переповідати всі наративи російської пропаганди. Це за великим рахунком сенсу немає. Україна, на жаль, вчергове, як і під час обміну в вересні,
діє за виключно російським сценарієм. І треба розуміти, що Росія вимагає протиправових дій, на які українська влада іде, для того, щоб всьому світові фактично довести, що ми є failed state, державою, що не відбулась, що у нас можливий тиск генерального прокурора на прокурорів, що у нас можливі рішення судів, коли судді, як то кажуть, позичають очі в сірка і ухвалюють відповідні рішення, це все грає проти нас. А якщо згадати, що це відбувається на фоні справи Шеремета, то стає зрозумілим, що суспільство наше саджають на дуже сильний шпагат, тобто не враховуючи ступені гнучкості наших суглобів і зв'язок, але нас примусово саджають на такий шпагат. Це дуже серйозні негативні наслідки матиме. Я думаю, що це на сьогоднішній момент достатньо багато людей розуміє. І те, що Росія намагається розвалити Україну зсередини, це абсолютно очевидно. Погано, що українська влада цього не розуміє. Погано, що є люди, які це намагаються виправдати. І намагаються показати, що це, так би мовити, вимушений крок повернення наших героїв. Це правда. Наші герої сподіваються, що якнайбільше з них повернеться в Україну. Але, нагадаю, що обмін буде не за принципом «всіх на всіх», тоді б ще якось це можна було виправдати, а за принципом всіх визначених, всіх визначених. Тобто, коли ми проводимо обмін з ОРДЛО, то ми насправді потрапляємо в пастку, бо це сіра зона, там не діють ні норми міжнародного права, туди навіть до наших полонених Червоний Хрест не міг потрапити. Тобто, ми самі граємо в піддавки з Кремлем. Українська влада грає в піддавки з Кремлем, при цьому прикриваючись гуманітарними і гуманними різними резонами. Пане Євгене, дуже вам дякую. Євген Мад, директор Інституту світової політики. Змусимо зараз перерватися, зробити невеличку рекламну паузу. Я прошу зараз вивести буквально на 10 секунд картинку. Ми показуємо вам Лук'янівське СІЗО. Це в Києві. Там бачимо активісти. На жаль, не дуже багато активістів, але в наступній студії до нас приїде Мирослав Гай, заступник голови Ради резервістів, буквально за 20 хвилин. Я так розумію, приїде він якраз з цієї акції, тому що вчора ввечері він був під стінами Лук'янівського СІЗО. Дізнаємося про настрої, дізнаємося, чи справді активісти не дали можливості виїхати автомобілю автозаку, де були екс-беркутівці. Про все це після невеличкої рекламної паузи і новин. Дочекайтеся.